Вже Ізабелка почала достигати. Дивіться, яка краса. Всім привіт, друзі. Це вже перший признак, що до нас іде осінь. Це такий винний виноград. Ми з нього робимо вино домашнє. Прийшла сьогодні на цю ділянку. Давно я вам не показувала нічого з цієї ділянки. Тут у нас, дивіться, ще квітують троянди видкі. Дивіться, які красиві. Аромат. І хочу вам сьогодні показати квіти. Гігантські квіти, гібіскуси. Дивіться, які вони. Вже частина переквітувала після дощу, деякі навіть погнулися, але тим не менш вони залишились шикарними. Подивіться, які вони красиві. Деякі вже все відквітували. Можна забирати ці квіти. Дивіться. О, така красива роща тут у нас. О, така краса, дивіться. Які красиві квіти. Кольори чудові. Це займаються мої батьки. Тут були взагалі величезні, вони вже трішки менші залишились, а ті, що перші квітували, взагалі були великі-великі такі, з розміром з мою голову. Дивіться, які вони. Краса яка. І ці красиві. До речі, мої батьки займаються розмноженням їх і продажем. Тому, якщо комусь потрібно, будь ласка, пишіть в коментарях. Я можу дати номер телефону моєї мами. Ми також відправляємо рослини, декоративні квіти по Україні новою поштою. Тому, якщо комусь потрібно самовивозом або на відправку, можна придбати. Ціни дуже доступні, якість дуже висока. Багато чого вже скоро буде в продажу. Вже на носі осінь, зараз кінець серпня, тому скоро можна буде вже викопувати, пересаджувати, воно буде дуже гарно приживатися. Зараз поки ще рановато, тому що ще все-таки ще тепло, жарко, а вже починаючи десь з другої половини вересня можна буде спокійно замовляти. Дивіться, які, до речі, красиві ще ялинки є. Бачите? Це вони самі вирощують, самі доглядають. Ніяких хімікатів вони не ляють сюди, ніяких стимуляторів росту. Просто сапають, прополюють і поливають. Ну і правильно, вчасно пересаджують, висівають. Тому рослини в нас якісні. Дуже багато різних видів є, і вічно зелені є, і трав'янисті, різні-різні. Це, до речі, туйка смарагд. Дивіться, яка класна. Ялини є звичайні. Дуже багато всього є. Ось. Ще туди пройдемось, подивимось, що в нас тут цікавого є. Троянди вже відквітували. Оце ось туя колоновидна, бачите, є різного розміру, можна на відправочку, можете самі приїхати, ми живемо від Києва 30 кілометрів, вибрати, вам розкажуть все, як правильно його пересаджувати, як правильно за ним доглядати. Ось такі красиві зелені в нас є рослини. Тут вже троянди переквітували, вже нема що показувати вам.
дощик пройшов, аж легше дихати. О, дивіться, томат, до речі, самосівний. Дивіться, нічим не оброблений. Дивіться, який вирос. Ну, зараз спробую. Аж лопну, бачите, на дощі. Яка краса. Потрібно підв'язати. Ой, там маленький томат ось ще є. Черрі, дивіться. Це самосівні томати. Це ми з того двору сюди вивозимо гній від тварин, таке всяке. І, напевно, минулої осені, коли я віддавала такі вже пропавші томати своєму господарству. Цей також дуже солодкий. Попало якесь насіннячко, і на цій ділянці воно прижилося. Дивіться, які томати виросли шикарні. Тут є сосна кримська, дивіться, яка. У неї довга голочка, бачите? Розмір моєї руки, а навіть іще є й довші, бачите, які? Отут, дивіться, які довгі голочки. Також можна придбати, потяг їде. Поки що сходимо сюди. Тут також виноград уже дозріває. Дивіться вже, який. Ізабелка. Ну, це такий виноград, який їсти неможливо, він кислий. Але смачненькі виходять з нього компоти. Це, до речі, зробили отакі зарослі з нього. Це притіняють так ділянки, де знаходяться рослини. Бачите? Тут також туї ростуть. Сонце світить, погано видно. Це щоб було природнє притінення, щоб не висихало так швидко. Ось такі поробили загорожки з нього. Тут також є ялинки. Гарно, швидко ростуть. Супер. Такі ялинки є. Є такий пострижений, наче диванчик з ялинок, бачите? Самі робили, стригли. Тут можна лавочку поставити. Дуже красиво буде. Відійду далі, щоб вам було видно, як воно виглядає. Ось, дуже гарно. Ось такі, бачите, різні є. І піхти, і дуже-дуже-дуже багато чого. Це звичайна сосна, а це кримська сосна. Бачите, яка різниця в розмірі колючок оцих. О, це райська яблунька. Дивіться, які яблучка вже райські. Дивіться, які красиві. Цілі гілочки. Вона в цьому році так класно дала плоди. Дивіться, як багато. Яблучок. Дуже гарно квітувало, такий запах був. Супер. Так, ось такі пишненькі ялиночки. До речі, можна навіть переслати такі невеличкі ялиночки з контейнером. Ви можете в себе на ділянці поставити її, прикопати разом з контейнером, а потім на Новий рік використовувати як новорічну ялиночку. А потім уже ближче до весни висадити в ґрунт, контейнер витягнути, і буде вам рости дуже гарна ялиночка, схожа на оцю. Бачите, які чудові саджанці? Туйки тут різні є, всякі-всякі. Це, якщо цікаво, вам мама моя розкаже, покаже, що воно як. І до чого? Тут альпійська гірка квітує такими цікавими квітами, навіть не знаю. Ще сходимо сюди, на цей бік. Дивіться, яка ялинка красива. І тут, дивіться, з цього боку гарненька. Метелики навіть літають, сонечко вийшло.
Ще хочеться літа, а вже скоро осінь. Зовсім не хочеться осінь. Дивіться, які троянди ще виткі тут. Жовтенька, до речі, ще є. Бачите? Класна. Отака красуня. Ну так, дощик пройшов, все таке гарненьке, зелененьке. Почуває себе гарно. Дивіться, яка яблучка. Які, яка яблунька, скільки яблучок має. Наліпило, скільки на неї яблучок. Деякі, бачите, портяться, гниють. Хоча яблуньку цю обробляли. Ну, все одно, на ній дуже багато яблучок. І їй важко з ними справитися. До речі, потрібно ці всі яблучка зібрати і занести господарству натерти курчаткам, каченяткам. Бачите, яка вона рясна в цьому році? Тут менше, а ці гілочки взагалі, дивіться, аж ламаються. Ну, не знаю, чому так, чому вона так захворіла. Але я дивлюся, що вони гниють. Бачите, ці яблучка гниють. В цьому році щось взагалі не дуже добре, хоча весна була наче й непогана. Бачите ось, чи це на них напали якісь жуки, повідкладали личинки. Але це все потрібно буде обривати і все віддавати господарству, тому що ці яблучка, напевне, вони всі-всі будуть обпадати. Ну, зараз я спробую це яблучко. Боже, яке воно солодке. Смакота. Вибачайте, кому не подобається, що я хрумкаю в камеру. Але є дуже вкусним. Смакота. Такий невеличкий обзорчик. Нашої іншої ділянки. Тут до мене, до речі, швейна майстерня. Ну, там в тому вікні. Зараз я там роблю перестановку. Там, де була маленька кімната, де була моя майстерня, я роблю спальну кімнату, а у великому залі буде у мене майстерня якось. Зніму відео, вам покажу також. Дивіться, який плющ. Класний, як плететься на грушку. Не знаю, з цього боку погано видно. Дивіться, дивіться, який оплів. Весь стовбур виглядає просто супер. Взагалі плющ така красива рослина, дивіться. Отаку красу зробив. Ну, це батьки насадили, звичайно, але він, дивіться, як гарненько заплів. Яка краса. Отак туди, і на небо. Ну все, буду закінчувати своє невеличке відео обзорне з цієї діляночки. Всім, кому сподобалось, будь ласка, приїздіть. Всіх чекаємо, кому потрібні декоративні рослинки. Всім гарного настрою, гарного дня і всім пока-пока.